Видатний просвітник, талановитий літератор, перекладач, доброзичливий міський голова. Такою була і назавжди залишиться для світу постать цієї людини. Ісмаїл Гаспринський. Слава Україні! Всебічно освічена особа. Завдяки зусиллям батька він отримав гарну освіту. За плечима і етноконфесійна школа, і Сімферопольська чоловіча гімназія, і Михайлівський кадетський корпус, і друга Московська військова гімназія. Подорожі країнами Європи використовував для самовдосконалення. Під час перебування у Франції, наприклад, захопився ідеями просвітництва, яке стало сенсом всієї його подальшої політико-філософської діяльності. Міський голова Бахчисараю відзначився і на журналістському гельці. Організував перший кримсько-тюркський журнал для жінок «Алемі Нісван», заснував першу в історії кримсько-татарську газету «Тарджиман». Про її якість, змістовність та популярність свідчить лише один факт. Номера часопису можна було зустріти, окрім Криму та різних кутків Російської імперії, і в Афганістані, і в Єгипті, і в Персії, і в Османській імперії, у Франції, Китаї та Індії. «Тарджиман» став провідником джадидизму, новаційного напрямку в тодішньому суспільно-політичному дискурсі, руху, прямованому на поширення світських просвітницьких ідей серед мусульман Російської імперії. Ініціатор реформи системи освіти в мусульманських школах Російської імперії. В ісламських духовних школах медресе почали викладати загальноосвітні дисципліни, араб, татарську та європейські мови, історію та культуру європейських країн. Пропагували релігійну віротерпімість та толерантність. В 5000 таких шкіл плекалися кадри нової кримсько-татарської інтелігенції. Як це не дивно, але визначний інтелектуал Гаспринський не цурався її політики. 1905 року заснував загальноросійську політичну партію «Іттіфак аль-Муслімін». Ісмаїл Гаспринський. Слава Україні!